ребята, я зал подготовил. Самое главное, не очень быстро говорить. Немножко, можно нормально, по-украински, все поймут, люди разумные. Нема питань, взагалі будемо говорити дуже повільно, щоб вони все зрозуміли, взагалі, чим помаліше будемо говорити, взагалі, нема питань. Я зробив все, що мог. Кого будете благодарить? Ну, враховуючи ціни в Юрмалі, ми прям дуже-дуже-дуже хочемо дуже-дуже-дуже-дуже подякувати, дуже прям кланяємося, прям ноги, ну, ні. Ноги, ні. Компанії «Спектр», нашим друзям, які нас завжди підтримуємо. Дякуємо вам за підтримку! От коли вони кричать, треба хлопати, хорошо? Удачі, ребят! Вперед! Опа! З України до вас приїхали ми. Файне місто Тернопіль, серце Галичини. Хтось із пісні цієї не пойме ані слова. Просто в кайва чи вуха, перстень наша мова. Доброго дня вам, будьте здорові, щоб файно ви жили. Раді знайомству, дуже приємно нам бути в Юрмалі. Чик-чирик, чик-чик, чирик, чик-чик, чирик, чик-чик, чирик, чик-чик, чик-чик. Лавакар Юрмала! Сьогодні прийшов на Лігу сміху! І тим, хто подумав, що це нова волна. На сцені ті самі бандерівці. Ось так нас зараз бачите ви. А ось так нас покажуть по російському каналі Life News. Ми знаємо, що в Юрмалі в нас будуть проблеми з поніманням українського язика. Але повірте, це фігня проти тих проблем, які в нас будуть вдома, якщо ми тут будемо виступати на російській. Гей, ти Тернопіль! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Алло, гастарбайтери! Хто хоче поработати? Короче, є нормальна тема. Достроїмо один дом і пардот. Ха! Володько, не позор мене, яка робота. Танька, ти хочеш, щоб в мене в селі подумали, що я придурок? Був в Європі і не на заробітках? Володька, як тебе взагалі пустили в Європу? В смислі? Я корінний європеець. Я, між прочим, наполовину грек. Що? Що, греко-католик? Володька, де ти взяв гроші? Так в мене є спонсор. Спонсор мого прибуття в Латвію – Тернопільські авіалінії. Тернопільські авіалінії. Поки тільки автобуси. Володька, ми приїхали сюди презентувати Україну. Ну? А ти що? Що? Глянь на себе! Що про нас подумає Європа? Що нам треба ще один транш. Доброго вечора, Юрмала! Это я, суперводенька всея страны, приехала на Юрмалу, чтобы вас поддержать! До мене ще є якісь вопроси? Оля, що ти хочеш показати Європі? Мальчик, если есть что показать, надо показывать. Ага! Так от, чого ти свою голову таким великим кокошником прикриваєш? Ласка, не позор мене. Оля, що ти слухаєш людей, які думають, що бутік – це сокращено від бутерброд? Ти шикарно виглядаєш, ти просто сексі-шмексі, ти така богиня, просто вау! Ой, да ну хватит, хватит, Таня, прекрати говорити очевидні речі. Якщо я за тебе візьмусь, ти будеш виглядати не хуже. Серйозно? Дівчата! Що? А, игра превыше всего. Будьмо, будьмо, будьмо. Оля, це вже було. А, да? Да. А, тогда пошлёпали! А?
краще, ніж вступити в Євросоюз, може бути тільки пройти в общагу. І так на прохідні. Марія Іванівна, доброго дня. А пустіть мене до Катьки в 43-ю. Не можна. Ну, Марія Іванівна, що ви починаєте, а? Я ж серйозний хлопець, я взагалі женитися збираюся. Не можна. Ну, Марія Іванівна, ж навіть 10-й. Я сказала... Марія Іванівна, благодарочка. Щасливо. А от тепер можна. Найдіть їх туди, приїду! Ну вот видишь, теперь ты человек, а то ходила как лохудра какая-то. Вау, боже, Олька, як ты в цьому ходиш? Ну, когда трезвая, так же, как и ты. Танька, у нас вообще-то выступ. А ну быстро давай снимай эту церкву с головы. Стоп, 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 куда снимай? Глянь, як біля кокошника Wi-Fi тяне. Оля, це що таке? Ми тільки поміряли. Вау! Нещодавно в Києві сталася дуже резонансна для України подія. Пройшов перший гей-парад. І так, уявіть собі, звичайна українська сім'я, мама збирає сина на гей-парад. Пусти мене до нього! Галя, відкрий двері! Мам, давай швидше, поки батя з погріба не вибрався. Так, тримай, синку. Тут зеленка, перекись, бінт, йод. Мама, ніхто нас там бити не буде. Синку, ти один в нашому селі гей, а на парад їде все село. Як ти думаєш, чому? І тримайся там дяді Міші. Там буде дядя Міша? О, він нам вже 3 роки гроші не віддає. Стопудово буде в голові колони. Синку, а може ти придивися до сусідської Марічки, а? В неї вусика є, грудей майже нема. Прям як мужик. Мама, я ж просив, а? Батя вибрався, я погнав! Пішов, синку! Я тебе породив, я тебе і вб'ю! Де він? Пішов! І в кого він таки удався? А що ти хотів? Прадід – депутат, дід – футбольний суддя, ти – гаїшник, гени! Гарячі путівки деколи бувають настільки вигідними, що навіть в самому крутому готелі можуть зустрітися такі люди. Нічого! Глянь, скільки полотенець забули на лежаках! Що ти стоїш, дивися, давай ховай в сумку бистро, щоб ніхто не видів! Боже, какой кошмар! Ні одного полотенця на лежаках! Що за отель? Ужас! Ніфіга себе! Полякова! Володька, йди підкути до неї! Це ти сказала, чи мій внутрішній голос? Прикинь, як всі офігеють, коли я тебе відіб'ю в Полякові. Все, давай. Що? Володька, ти мене любиш? Люблю. То йди замути з Поляковою, давай. Як? Ну, так як зі мною знайомився, давай. Мала, семки будеш? Мужчина, не мешайте мне загорать. Заинтересуй її. Я, короче, на Жигуль газ поставив.
Давай с козыря. Короче, мала, у меня есть субсидия. Слушай, ты бердический пикапер. Ты попробовал, у тебя не вышло. Можешь пойти набухаться с горя. Свободен давай. Так я не поняла. Я не поняла, мадам. Мадмузеля. А что не так, а? Что не так, а? Женщина, вы вообще кто? Питання не хто я, а питання, ким ти себе возомнила. Во, нормальний мужик. Ні, ну не Константин Меладзе, пісню тобі не напише. Але погодься, і Меладзе тобі огород не скопає. Подождите, то есть вы хотите, чтобы я и вот это... А чё не? А чё не? Він як твої пісні на перший погляд такої, але привикнути можна? Так, ладно, хорошо. Я схожу с ним на кофе, только чтобы вы отцепились, окей? Прикольний фрік. Ну що, пішли? Ах, ти ж розлучниця, а? Привикла в своєму шоу-бізнесі зі всіма наліво, направо. Женщина, ви хто? Не мішайте нам загорять, Оля, пішли. Ах, ти кобель, що на силікон потягнуло тебе? Ми україномовна команда. І ходять слухи, що на цьому фестивалі нам нічого не світить. Тому, ladies and gentlemen, just imagine, Sherlock Holmes and Dr. Watson living in Poland. Ден добрий, Шерлок Холмс. Добре здраві, Олегар Ватсон. Що то є? А, то є трупчик хлопачка, загиблик, чисто здохлик. Його убив за вгриз до кості гавкалко Баскервіловських. Що так мислиш? Все елементарно, Ватсон. Він його ще догризає. Все курва. Ні, то самець. Пацани, приймайте роботу, королева гламура і батажа з Тернополя Тана Т. Танька, ти що вже взагалі чокнулася? Під церквою, ще й в такому вигляді? Слушай, парень, а ну-ка стань, як оригінальна сумка від Louis Vuitton. Сделай так, щоб я тебя искала. Да это офигеть, может, Танька? Это ж такая возможность. Мы с тобой в один день концерты будем давать. Я в Милане, ты в Косопетовке. Я в Париже, ты в Кирилловке. Потом сумасшедшие пати, ночные развлекухи. Потом, конечно, реабилитация, прокапаемся. Но зато ты больше никогда не увидишь этих лузеров. Знаешь, Оля, весь сей пафос, весь сей эпатаж... Це все не моє. Та й ти, Олька, ти ж нормальна баба. Наше тобі то все. Давай, знімай. Будь сама собою. Ні, не моє. Слышишь,
VIP Тернопіль і наш тренер Оля Полякова. Знайтесь на молодиші, як в Європу попали, чи реформи вели, чи комуналку відняли, може, десь у лісах ви прохід відшукали, тоді нам розкажіть, ми б ним теж скористались. Давай! Через півроку, ну або через 10, максимум через 20 будем там. Повір, бо Україна, європейська країна, від Донецька і до Карпатських гір, від Луганська і до Карпатських гір.